Народний прогноз погоди. 1 листопада відзначається День пам'яті святого Садока, єпископа Персидського. Здавна перший день листопада вважався проводами осені і зустрічу зими і відзначався усюди. Урожай зібраний, заповнені засіки, можна й придихнути. Морозець не страшний, хоча й скаче. Якщо у цей день буде холодно і піде сніг, то весна буде пізньою і холодною. А якщо сьогодні буде відлига, у наступному році весна буде теплою і ранньою. Найщиріші вітання надсилаю усім глядачам, що дивляться програму «Прогноз погоди», що на телеканалі НТК. Я, її ведуча Ксенія Грищук, пропоную вам прогноз синоптиків на четвер, 1 листопада. Згідно з повідомленням Укргідрометцентру, на території Івано-Франківської області впродовж доби прогнозується мінлива хмарність. Температура повітря вночі становитиме від мінус 1 до плюс 1. В день стовпчик термометра коливатиметься від 9 до 11 з позначкою плюс. Вітер східний – 3-5 метрів на секунду. Торгова марка «Вігор» – спонсор прогнозу погоди. «Вігор» – це королівський вибір. А зараз до вашої уваги прогноз погоди в Коломиї та районі. 1 листопада протягом доби синоптики обіцяють, що небо цього дня буде ясним недовго. Вже в день воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Увечері буде йти дощ. Температурні показники вночі коливатимуться від мінус 7 до мінус 3, а в день 3-7, вище нуля. Вітер південний 2-5 метрів на секунду. Як листопад дерев не обтрусить, довга зима бути мусить. Сильний північно-східний вітер у листопаді – бути дощу або мокрому снігу. Грім у листопаді – на малосніжну зиму, але на рік врожайний. Якщо загримить при місяці у повні, хліб уродить на полях, а в долинах буде поганий. Журавлі у вирі першими відлетіли, холоди прийшли. Лебеді рушили, настала пора заморозків. Гуси у вирі, буде сніг. Червоний колір сонця, місяця, похолодає, випаде сніг. Якщо зірки яскраві, це на мороз, а якщо тьмяні, на відлигу. Реклама «Мій сьогоднішній одяг» від магазину «Рушничок». Інформація прозвучала на правах реклами. А я ж, Ксенія Грищук, бажаю вам безхмарного мирного неба, сонячного настрою, великого палкого кохання. На все добре, побачимось, па-па!